40 тисяч школярів Дніпра із вересня 2020 року отримали електронні учнівські квитки. У міському департаменті гуманітарної політики розповідають, у планах міняти їх періодично із 1 по 5 класи, з 5 по 9 і ще раз після 9 класу. На меті оновлювати фото, адже квиток має перш за все ідентифікаційну функцію, як, наприклад, паспорт. Утім, це не увесь запланований функціонал. Квитки надають право на безоплатний проїзд у міському електротранспорті, пільговий у маршрутках і знижки на відвідування музеїв і культурних закладів міста. По-перше, коли дитина приходить до закладу загальної середньої освіти, вона прислоняє свій учнівський квиток до турнікету. І після того, як вона прислонила до турнікету, батькам надходить смс-повідомлення про те, що дитина прийшла до школи. Коли вона покидає заклад загальної середньої освіти, також надходить смс-повідомлення батькам. Електронними квитками обіцяють забезпечити всіх учнів вже навесні. Аби їх отримати, потрібно заповнити анкету або на сайті, або власноруч. Зареєструватися можна на сайті dniprosmart.dp.ua, але треба підписати електронним цифровим підписом. Також це можна зробити зручніше. Це можна взяти анкету у закладі загальної середньої освіти. Заклад освіти передає нам, і ми потім верифікуємо і відправляємо в друку цю анкету.